Інтернаціональний шлюб. Вона кримська татарка, він українець. Різні за національністю, але такі закохані. У Миколаївському Раці вони скріпили свої стосунки шлюбними узами. Вони познайомилися в Криму. Олександр в 2013 році служив там у військовій частині. У Сімферополі познайомився з Аліме. Коли в березні розпочалася окупація, Олександр не зрадив присязі та виїхав до Миколаєва. Дівчина не покинула коханого. Коли почалась, так сказати, окупація Криму, я і Аліме виїхали на материкову частину України. От. Ну і спустя вже 4 роки ми вирішили, так сказати, узаконити свій брак. Аліме опинилася в чужому місті, далеко від домівки та батьків. Але родина Олександра радо прийняла її і допомогла адаптуватися. Миле дитятко, молоденьке, гарненьке. Ну, вона стала зразу нам дитиною. Приїхала між чужих. У батьків була дуже давно. Вона горниться до нас, ми її кохаємо, як своє дитятко. В одному з разів Миколаєва, в присутності рідних та друзів, вони сказали один одному довгоочікуване. Да. Прошу розділити молодим і свадів на рушток. На весілля з окупованого Криму приїхали батьки Аліме. Дивлячись на доньку у білій сукні, Зера Аджумерова пригадала власне весілля. Це було 91-й рік, дуже тяжке час попало. Ну, ми постарались зробити так, як, ну, звісно, не як зараз свадьба була. У нас була, звісно, така, ну, скромна свадьба, як, не сказати, щоб така шумна, як зараз. От так, зато найголовніше, що ми щасливі. Однією з традицій кримських татар є викуп Корану. Батьки нареченого мають заплатити суму, яку вважають за потрібне. Ця річ стане сімейною реліквією в будинку новоствореної родини. Це Коран, татарський, там, як Біблія у вас називається. У нас Коран називається. Це молодіжі, ми там завжди мать дарить ось такою книжкою, щоб вони щасливо жили. Це таке обіцяння. За ще однією традицією кримських татар наречені Наталі зав'язують червону стрічку. Батьки нареченого повинні зняти її. Таким чином дівчина переходить до нової родини. Отець зав'язав нас красну ленточку, а батьки жениха, вони повинні розв'язати. Це називається, що отець віддає свою дочку чужим рукам. Ну, як чужим, це, ну, виходить, нашому зятю отцу. От, він розв'язує, і, значить, ми просто їх зв'язали вместе, а вони просто розв'язують на всю життя. Пусть аплодисментами, звісно, ви підтримуєте народний старинний. Два папи, два мама і один муж. Пригощали гості традиційними кримсько-татарськими стравами – люля-кебаб, татарський перекус, плов. Влаштували святкове застілля у стилізованому кафе «Мій Крим». Я дуже рада, що вони вибрали іменно мене, тому що ребята кримчані, вони служили в Криму і родом із Криму, Аліме. Я дуже горда цим, ми дуже постарались. Все зробили в традиціях наших кримсько-татарських. На весілля Олександра та Аліме завітали 40 гостей. Вони бажали молодятам щасливого подружнього життя та миру. Урочистості тривали 2 дні. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.